Біля Кіровського районного суду Дніпра десятки телекамер та посилений конвой. Вбивцю дніпровських патрульних перевозить цілий кортеж поліції з комфортом в окремому конвойному джипі. Засідання починають зі свідчень постраждалих. Окрім родичів убитих поліцейських, говорить і один із головних свідків цинічного злочину. Героїчний водій маршрутки, який намагався заблокувати стрільця. В бус 62-річного Валерія Тимоніна вбивця випустив дві кулі і лише дивом не забрав його життя. 8-9 висадок, дівчата, ну я бачив, як він стріляв. Це все бачив своїми очима. Понимаєте, можна фотомонтаж зробити якихось зйомок, але очі-то ми їм не змінили. Это именно тот человек. Да. Мати загиблої 36-річної патрульної Ольги Макаренко вимагає від Пугачова 3 мільйони гривень моральної компенсації. В її дочки залишилися двоє неповнолітніх синів. І, звісно, пам'ятає маму, стараємося якось відвлечь. Ну, даємо зрозуміти, що життя продовжується. І треба в пам'яті мами бути нормальними мальчиками. Але у Пугачова жодної реакції. Свою провину він досі офіційно не визнає, просто мовчить. От у мене таке відчуття, що він взагалі не спитав от цього чувства відсутства. Или это, я не понимаю, от любой, мне кажется, даже от ярой убийцы, если чувствует, ну ошибся. Я в шоке. Там ничего человеческого нет. Батьки вбитого 27-річного Артема Кутушева, якого Пугачов застрелив у день народження його 3-річної доньки, свій позов поки не озвучують. Аби в майбутньому гарантувати постраждалим хоч якусь виплату компенсацій, суд накладає арешт на майно підозрюваного. Щоправда, цей акт більше формальний, адже трикімнатна квартира та приватний будинок Пугачова в окупованому Торезі. Ну, на сьогодні ця територія є тимчасово окупованою. І я думаю, як і всі ми, сподіваємося, що колись вона повернеться під контроль української влади. І так чи інакше, я думаю, рішення суду буде виконано. 34-річному екс-торнадівцю Пугачову, вихідцю з Донеччини та особистому охоронцеві одіозного комбата батальйону «Торнадо» світить довічне ув'язнення. У вересні 2016-го на автовокзалі Дніпра він холоднокровно розстріляв двох копів, які зупинили його за порушення. Наступне слухання по справі відбудеться за тиждень, але у закритому режимі. Допитуватимуть очевидців.